Загреб. Над нашою країною нависла погроза анексії. Країна, коли сутикається значно більш мощним ворогом, має шанс вистояти тільки тоді, коли вона гуртується і об'єднується. Коли країна перетворяється у крепость, саме велика небезпека здачі цієї крепості – це зрада. І саме страшна зрада, коли зрадник – комендант крепості, коли він везе таємні перемови, кому за гроші здасть крепость. Тоді одине врятування, один шанс врятувати цю крепость – це повісити зрадника на городських воротах. Інакше ні! Шановні сябри, об'єднати білорусів зараз може тільки одна – переміни. Переміни до ліпшого, до нормального життя в нормальній, незалежній, вольній країні. Зараз подавляюча більшість білорусів хоче переміни, хоче, щоб ця влада зійшла. Ми тільки тоді здоїмо врятувати нашу країну, коли ми об'єднаємося більшістю тих, хто за ліпше життя, тих, хто за те, щоб Лукашенко зійшов, тих, хто за незалежність. Сябри, щоб Білорусь жила, ми повинні відхилити злодія, зрадника і забойцю від влади. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Беларусь! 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 Дорогие сябры, зараз